Костю, то щось легко в ресторан мене на друге чинність, роботу нову знайшов. Ким робиш? Ну кажи. Не кажи мені нічого. Ну, ну признавайся, жодно. А, не видиш, то форма швидко та має бути. Дольче Габбана. Круп'є, круп'є, круп'є роблю. Ким робиш? Круп'є. У казино? Таке Василько і казино, бачу, перебирав. Кусю, коротше, все, я вирішив. Я вирішив кардинально. Вирішиш дуже, ну що? Серйозно, я вирішив кардинально поміняти свою життя. Все. Що я лишався пити, курити і жену. А, Василю, що ти, а жену, жену наша? А не заслужила на такого щастя, ні, все. Гер, Василю, що? То хочу сказати, ну, то не важно, спомнив їм дитські роки. Ти був малий колись? Помню, ну. Помню, де є руки. Ну? Старий купив запорожця. Кого? Старий мій. Одесь? Ну. Чуче, сідаємо, ми там посідали. Ну? Старий гоп такий на руку дров. Фукс. Куда? Як туди, спереді, підняв капот, завертував. Ну, і що? Та що, в машину, бзз, розумієш? Я до 20 років думав, що запорожець на дровах возиться. Костю. Давай другий сет, третій день, четвертий поінт. Костю, в мене є та подача про рову два шарика та б'ю на раз-два. Давай, подачка. Єден твій не мігав. Василь, чуєш, метаєм ти сесись, тестик, віддівись тамка. На IQ проходжу. А, у інтернеті метаєш мене, а? Та, IQ. Я пройшов, ну, нормально. Що, що, як? На відмінно, Костю, 12 балів набрав. О, молодець. Василю, що знав, що я ся роздуплив? Ти ся роздуплив? Хайно. Кот ти дуплодив. Слухай, слухай. Ож сова – саморозумна птичища в світі. Сова? Сова, сова. Може воробок в оті? Ну, ні, сова. Ну чого сова то? Знаєш чого? То віюхай раз сову, бо вона оформлялася кредит. Хм, от іменно. Слухай. Забія! Дррррр! Та де, я б не... Жікай! Що ти є? Спокойся! Туйте, Васильку, привіт! А, я тут вже давно. Як вихідні, що там? Нормально, удалися. Чуєш, удалися тулум паку? Та мало подре, говориш, ні?